Прискорта Декатер Юзель Юсканов дана Сарангея. Сунтивитат Сергей Анатолий Собеский Станислав. Все приготес. Узюм Илья Копчак. Посолак Иван Федор Лунга. Опиць, Вікторія, і пунктом приготував Кирилов Константин Кривулєв. Вот Сєпаш, Артем Копчак, Вітан Андрей Лірич, школа спортивного резерву Лірича. Отже, Артем Копчак. Вікторія Тихонки обцінуто Дмитрію Олександру Кривулєв. Васалтеся Інвіте Кустура Василій Лір. Козаку Михайловичу Мішліє. Супригатешки Довма Леонід Кончеш. Кальовла Сергій Копчак. Баш Артем Копчак, красный прикор, Витан Андрей, Лирич, школа спортивного резерва Ленича Албастру. Колесник Павел, Лирич, школа спортивного резерва Ленича, Бодюстян Иванов, Лирич Сергей Ратеский.